вірність і відпущення гріхів отримати надіємось тим, то й нам, і їм, як благі та чоловіколюбні полегше. Я від щирого серця вітаю вас із цією душеспасительною, історичною подією, яку людство отримало без будь-яких на то заслуг чи завоювань. Бажаю, щоб завжди ми зберігали в церкві відчуття через відчуття синівства до Отця Небесного. Добрий час. Добрий час.